Тетяна Герасимова один раз на рік обстежується у мамолога. Про можливість безкоштовної консультації на Соборній жінка дізналася від доньки. Чекає своєї черги. Я так думаю, що всі жінки, які народжували, мали дітей, які годували грудьми, я вважаю, що це обов'язково. Нормальні люди розуміють, наскільки це серйозно. Я вважаю, що всі жінки мають пройти цю діагностику, тому що у нас така екологія і харчування. Все отруєне. У виїзному кабінеті працюють дві лікарки. Перший етап огляду – консультація мамолога. Сьогодні ми проводимо осмотр жінок на предмет виявлення пухлин молочної залози. Огляд ми починаємо з моєї роботи, тобто ми проводимо пальпацію молочних залоз. Є дуже багато теорій розвитку онкопатології, але для молочної залози найбільш розвинутою теорією є гормональні причини. А так як на гормональні причини має вплив, перш за все, це нервова система, це стреси, це екологія. Загалом огляд триває близько 20 хвилин. У разі виявлення будь-яких новоутворень пацієнтів спрямовують на подальше обстеження. Якщо ми виявили пухлину, ми відправляємо в онкодиспансер для проведення мамографії, для проведення пункції. Юлія Циплицька щойно вийшла з виїзного кабінету. Розповідає, пухлину неї не виявили. Роботою медперсоналу задоволена. Все віддали, направлення. Якщо треба там, що підійшли, зателефонували. Загалом дівчата дуже гарні, уважні. Все добре зробили. Молодці. Дякую їм. Акцію проводять щорічно. Виконуючий обов'язки директора комунального некомерційного підприємства Миколаївський обласний центр онкології Максим Безносенко говорить, Миколаївщина входить у п'ятірку областей з найбільшою кількістю онкохворих. У 2019 році на обліку перебували 495 жінок з раком молочних залоз. 4 лютого ми проводимо акцію, яка спрямована на підвищення обізнаності про рак. Тому що люди, які знають і можуть прогнозувати у себе онкологічні захворювання, мають найбільші шанси на одужання і виявлення злоякісних новоутворень в ранніх стадіях. Є два методи профілактики злоякісних новоутворень. Два основних, які вони можуть самі зробити. Перше – це вести здоровий образ життя, не вживати тютюнові вироби та алкоголь, вести активний образ життя та проходити профілактичні осмотри для того, щоб виявлювати предпухлинні патології та пухлини на ранніх стадіях. Загалом прийом медиків у виїзному кабінеті тривав з 11 до 14 години. Володимир Степанов, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.